7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донбасі другий день поспіль зберігається тиша. Порушень режиму припинення вогню з боку ворожих військ не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію. Водночас минулого тижня під вогнем противника опинилися мирні квартали. Наш воєнкор Руслан Сміщук спілкувався і з тими, хто тримає оборону, і з тими, хто живе по сусідству із війною. Станиця Луганська. Тут пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і щільно. Полчаса десь гарантовано. Ну, вистрілів було, ну не менше, мабуть, 30. Більшість снарядів поцілили по залізничних підприємствах. Одна із мін поранила охоронця. А тут міна влучила в дах барачного будинку. Всередині була власниця. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все залишила і поїхала геть. Вона сама була в кімнаті, в шифонері спряталася, потім ну, вилізла, нічого не бачить і йшла вже. Ну, ще стріляли тоді, і вона убіжала в підвал. Того ж дня, окрім станиці Луганської, ворог обстріляв позиції поблизу старого Айдара. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. В результаті тисячі людей залишилися без світла. Але є такі фронтові селища, де обстріли не припинялися ніколи. Новоолександрівка – майже знелюднене село під Попасною. Фронт тут проходить так близько, що можна бачити ворожі бліндажі. Тут майже не залишилося мирних жителів. Антоніна Федорівна – одна із останніх. Я бахкаю. Отак хата ходором ходить. І криша вже там протікла. А там завалилося. Бабусі майже 90 років. Разом із 5 котами вона живе у напіврозваленій хаті. Вона і окупацію села пережила, і потім його звільнення. Раніше їй допомагала донька, а потім вона зникла. І старенька залишилася зовсім одна. Оце ж дочка була. Тут жила. А тоді заболіла і поїхала. До дітей. У неї діти на тому. Далеко? У городі. У хаті нема світла ще від початку війни. Тож чи не єдиним джерелом енергії тепла є ось ця груба. Її теж перекосило, коли відвалилася стіна. Та нещодавно її полагодив один із нечисленних сусідів. Ще бабусі допомагають військові харчі, дрова, води принести. Дає мені продукти, там такі сахар, там крупу, макарони, там рис. Ну, якщо там треба, може, води занесе, там хлопці там заходять до калітки. Але родичів, за якими старенька страшно сумує, вони, звісно, замінити не можуть. Лише іноді роблять нестерпне життя трохи легшим. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал Інтер. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У багатьох містах відбудуться урочистості. Президент Зеленський буде на заходах у Харкові. Там відбудеться військовий марш. Армійським підрозділам передадуть танки та бронетехніку. Міністр оборони Олексій Резніков буде в Одесі. Також візьме участь у церемонії передання військової техніки, зокрема катерів. Схожі заходи відбудуться на Житомирщині та Донеччині. Військовим передадуть гелікоптери, літаки та броньовані машини «Козак». Внаслідок ДТП на Житомирщині загинули батько і двоє дітей. Мати з важкими травмами у лікарні. Саме вона кермувала «Ланосом». Троща сталася напередодні, близько 6:00 на трасі Київ-Чоп. Легковик виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з вантажівкою. За даними поліції, у машині не було дитячих крісел, так само, як і зимової гуми. Усі обставини аварії з'ясовують. У реанімації помер один із працівників Бурштинської ТЕС, який отримав опіки під час аварії на станції тиждень тому. У 32-річного машиніста-обхідника котельного устаткування було уражено 60% тіла. Чоловік став третім загиблим внаслідок аварії на станції впродовж останніх 3 років. Нагадаю, 28 листопада рвонула труба у 7-му енергоблоці. З котла вирвалася хмара гарячої газопарової суміші. Постраждали 4 працівників, 2 із глибокими опіками доправили до обласної лікарні.
Одразу 7 областей і столиця готові вийти з червоної зони карантину. За інформацією МОЗу, в цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізації. Водночас, нагадаю, від сьогодні в жовтих областях посилили карантинні норми. Для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили і термін дії сертифікатів тих, хто зробив одне щеплення. На тепер повністю вакцинувалися понад 11,5 мільйонів українців, а одну дозу отримала понад третина. Новий штам ковіду «Омікрон» вже виявили у третині американських штатів. Про це заявив експерт із інфекційних захворювань США Ентоні Фаучі. Попри це, він вважає, що занадто рано робити висновки щодо серйозності нової мутації, потрібні додаткові дослідження. Чимало випадків нового штаму виявили серед повністю вакцинованих осіб. Водночас найпоширенішою інфекцією США і досі залишається штам «Дельта». Нову мутацію ковіду «Омікрон» виявили вже на всіх континентах, у більш як 40 державах. Усе про новий штам готова розказати наша Олена Абрамович. Новий штам виявили у Південно-Африканській Республіці. Тож країни світу почали одна за одною забороняти поїздки в Південну Африку, а тих, хто звідти прибуває, відправляти на карантин. Загалом за тиждень понад 70 країн різними обмеженнями спробували зупинити «Омікрон». А в Південно-Африканській Республіці образились. Ці заборони на поїздки до Південної Африки є сумними, несправедливими і ненауковими, враховуючи, що саме наші африканські вчені першими виявили омікрон. Та його вже було не спинити Польща, Чехія, Шотландія, Португалія, Єгипет, Гонконг, Канада. Загалом до кінця тижня понад 40 країн. Україна ж поки біла пляма на цій мапі. Але кордон для подорожувальників з 8 африканських країн Україна таки вирішила закрити. Та забороною поїздок держави не обмежилися. Почали повертатися до карантинів. У Норвегії після одного із корпоративів виникла підозра про півсотні випадків омікрону. Тож влада повернула масковий режим у столиці і відправила працівників на дистанційку. Посилити заходи вирішили і в Британії. Там людям знову наказали одягнути маски в крамницях і транспорті. Якщо виявиться, що цей різновид не є більш небезпечним за дельту, ми одразу ж скасуємо всі обмеження. А от чи небезпечніший, поки питання. За даними ВООЗ, омікрон хоч і заразний, але не вбивчий. Хоча цей штам і шириться дуже швидко, принаймні перші висновки свідчать про те, що він не є смертельно небезпечним. Додаткові висновки вже оголосили у ВООЗ. Там оприлюднили теорію виникнення омікрону. Ймовірно, він пішов від пацієнта з ослабленим імунітетом, який не вилікувався повністю від ковіду. Тож вірус тривалий час був в організмі людини і мутував. І не просто, а взявши фрагмент генетичного матеріалу вірусу застуди. І саме це може пояснювати його більшу заразність і при цьому легку форму. Але все це поки теорії і остаточної відповіді на те, що ж таке омікрон, нема. І ще одне питання поки без відповіді, чи убезпечує від африканського штаму вакцинація. Попередні висновки науковців – ні. Не убезпечує. Хоча виробники вакцин обіцяють швидко адаптувати препарати. В Єврокомісії наполегливо радять усім таки робити щеплення. Бо навіть якщо омікрон справді виявиться лагідним або ж стійким до вакцин, робити щеплення все одно необхідно. Хоча б тому, що найпоширенішою у Європі досі залишається небезпечна дельта, а від неї вакцинація таки допомагає. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сльозогінним газом та водометами у Брюсселі розігнали акції протесту проти карантину. Мирний марш незгодних із новими антиковідними обмеженнями переріс у насильство. Коли кількатисячний натовп підійшов до кварталу ЄС, молодики заходилися жбурляти у правоохоронців каміння. Ті застосували спецзасоби. Через погіршення епідситуації у Європі уряди багатьох країн посилюють правила карантину та обговорюють обов'язкову вакцинацію. Через це вихідними на протести вийшли жителі Австрії, Нідерландів та Німеччини. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.